уверен, еще раз повторю, что я не виновен. Це двоє свідків. У вас є ознаки алкогольного сп'яніння. Я не був за рулем. Це ми вже встановили з показів свідків, а ви в суді будете доказувати свою. Дайте хочу якось свою. Давайте чесно, от вас дійсно здивували кадри Олександра Трухіна в день аварії, які вчора опублікували на «Українській правді», тільки чесно. Не вийде. Я з ним поговорю. Це кінець. Ну, бо те, що там нічого серйозного, ми це все чули. Там було настільки все несерйозно, що на зльоті у Трускавці слуги народу з цього навіть посміялися. Знаєте, у «Квартала» є фішка, типу, а як могли б переписуватися ті чи інші фігури в якомусь чаті? І от в Трускавці був етюд, що слуги народу їдуть в Трускавець, і Шефір питає, а хто б його підвіз? І ось бачимо, Трухін пропонує себе, а Шефір каже, що ніхто. Тобто суть жарту, що Шефір не хоче потрапити в аварію. І з цього сміялися, он ви гляньте на кадри. І Зеленський сміється, і Шефір, і Єрмак. А тому питання в нікуди. От на кого зараз розраховані слова, що слугам народу зараз соромно за Трухіна? Ну, це так передають реакцію Давида Арахамія на епічні кадри. Це відео, воно не про аварію, воно про дещо цікавіше. От глянемо на один із фрагментів, як Трухін намагається тихонько піти собі в ліс. Ребят, принеси мені сумку з багажника. Принеси мені сумку з багажника. Яку? Принеси. Там стоїть така обична спортивна сумка. Давай я пойду. Нет, ви на місці. Нет. Обична спортивна сумка. Не треба спортивну сумку. Не надо спортивную сумку. Ничего не надо. Тысяча. Глупости не говорите, сейчас вот это вот без всяких делов. Тобто Трухін пропонує клопам взяти в багажнику спортивну сумку, в якій лежить 150 тисяч. От послухаємо ще раз. 150 вот это конфет, шоколада, печенье, вот это то, что мы не нажирали. Мне это камера шоу. Насправді, от як сказав президент, там всі живі, і це найголовніше, ну про аварію. І тут Володимир Олександрович, знаєте, от з ним треба бути згодним. Тому що нетверезе керування, то адміністративка, плюс от за ці півроку потерпілі претензії до Трухіна офіційно не висували. То дійсно я б історію з аварією реально би відклав тепер на другий план. Бо тепер питання номер один – а що це за сумка, в якій лежить 150 тисяч? А найголовніше, 150 тисяч чого? Гривень чи, може, доларів? Бо якщо доларів ви перевести на гривні по літньому курсу, це десь 4 мільйони вийде гривень. Оце куди цікавіше. Бо згадаємо день аварії, це було 23 серпня, і Трухін їхав з Полтави до Києва на урочистості до Дня прапора. А перед цим він, як головний слуга народу Полтавської області, відкривав найвищий прапор Полтавської області. Ну, пригадуєте тоді цю бюджетну істерію, коли в кожному регіоні спускали мільйони з бюджету на облаштування найбільших прапорів. І от на одному з місцевих сайтів написали, що після завершення урочистостей народний депутат Трухін разом з головою обласної адміністрації Синігубовим та головою облради Біленьким обідали в полтавському ресторані «Лілея». Народний депутат пив віскі, а на зауваження присутніх, що йому сідати за кермо, він віджартувався, що наші закони мають суворе покарання, але вони не обов'язкові для виконання. Тож Трухін пив на рівні з полтавцями і потім сів за кермо автомобіля Audi та поїхав в напрямку Києва. На виході ми маємо, що Трухін повертається з Полтави разом із сумкою на 150 тисяч. От є два варіанти. Сумка лежала в багажнику ще в Києві, і він з нею поїхав у Полтаву, ну а потім назад. Чи все-таки сумка оця і є справжня причина всієї поїздки Трухіна в Полтаву? Враховуючи, що, повторюсь, він зустрічався з головою обласної адміністрації та головою облради. А що таке обласна адміністрація? Так це всі капітальні видатки в регіоні, ну щоб простіше велике будівництво. І ми зараз не будемо вдаватися в цитування критиків «Слуги народу», що там крадуть. У них є своя мотивація кричати все це, що розкрадається. Давайте краще глянемо на факти. От є в регіоні агентство місцевих доріг Полтавської області. З 18-го року тут керівник Олексій Басан. Якраз зараз в суді одна із справ по ймовірному привласненню коштів, виділених, цитую, на проведення ремонтних та будівельних робіт в 18-19 роках. Ну, уявимо, що
Це часи корупції Порошенка. Ну, бо це ж до Зеленського. А раз до Зеленського, то тоді крали на дорогах. Ну, принаймні так кажуть слуги народу. Окей, повіримо. Механізм привласнення бюджетних коштів полягає в тому, що в переможцях тендерних процедур по закупівлі послуг щодо ремонтних будівельних робіт, а також виготовлення проєктної документації на замовлення агентства, завчасно відомо про необхідність повернення частини отриманих бюджетних коштів у вигляді готівки за сприяння в перемозі в тендері та надання можливості виконання робіт. 30% від отриманих коштів. Тобто відкат. Йдемо далі. Зазначена готівка передається керівництву агентства та департаменту містобудування Полтавської ОДА. Начальник департаменту ОДА з того часу змінився, а от керівник агентства доріг все ще працює. Ну ок, можливо, то тоді було, а зараз він от як загорівся ідеєю великим будівництвом, то можливо і перестав брати відкатів. Але читаємо судову ухвалу ще далі. Перерахування бюджетних коштів здійснюється на адресу суб'єктів господарської діяльності переможців тендерних торгів, які фактично виконують будівельні роботи, а в подальшому вказані переможці тендерних торгів частину отриманих коштів перераховують завітом Щебінь і інші на адресу підприємств транзитно-конвертаційної спрямованості, які у власному бухгалтерському обліку відображають підміну номенклатури придбаних реалізованих товарів, що свідчить про розірвання ланцюгу постачання окремої товарної групи. Таким чином надалі бюджетні кошти обготівковуються та протиправно привласнюються службовими особами. І от щоб далеко не йти, глянемо на список компаній, які проходили по цій справі. ТОВ «Трансресурси». Ось дивимося, що ця компанія отримувала підряди що в 20-му, що в 21-му році. Ще одна компанія, складна назва, не хочу навіть зараз говорити. Ось вона написана, а ось інформація, що вона отримувала тендери що в 20-му, що в 21-му році. І сенсу гортати далі, ну звіряти список компаній, не бачив. Ключова фішка, що от ще 4 роки тому по незрозумілим нам причинам силовики взялися кошмарити обласну адміністрацію та Т-агентство по темі відкатів на ремонті доріг. Минуло 4 роки, вироків нуль, чиновники на своїх же місцях, компанії, які по версії слідства давали відкати, продовжують отримувати тендери. І сьогодні ми дізнаємося, що після зустрічі нардепа Трухіна з керівництвом обласної адміністрації в багажнику Трухіна лежить сумка де 150 тисяч. І це він сказав щиро, бо був під мухою і не думав. Не надо спортивную сумку. Нічого не надо. А до обрання депутатом, до речі, Трухін був депутатом Полтавської обласної ради. Тобто про внутрішню кухню тендерів і відкатів, ну, він точно знає. І тепер ще раз питання. А чи дійсно аварія, бухий слуга і тому подібне, це те, що нас насправді має цікавити в цій історії? Звідки сумка? І чому? А головне, кому Трухін віз її до Києва? Бо тут просто ж ніхто не забув, до речі, що напередодні Дня Незалежності було сформовано бюджет на оперативні потреби до відзначення цієї дати. Ці гроші було дозволено витрачати в регіонах без будь-яких тендерів. І останній день проплат було встановлено 24 серпня. Ну, хто зловив суть справи, той зловив. Так що мені особисто, наприклад, чхати на цю аварію. Бо я, чесно кажучи, не здивований побаченому. А от питання одне. Звідки сумка? І кому раз перевозити з Полтави до Києва доручили цілому народному депутатові, вона призначалася? Ось ця сумка насправді може бути справжнім поясненням, чому ціле Державне бюро розслідувань за півроку так і не встановило, а хто ж був за кермом. На цьому все. Це був розбір по правді для Доби на ТБ, і коментарі тут насправді вони зайві. Але напишіть, щоб хоч якось трохи підняти це відео вгору. Ну давайте змінимо фокус уваги на реально важливі речі. Підписуйтесь на канал Доби на ТВ, далі ще буде щось цікаве і побачимось.